Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Ганна Грабанчук. І зараз поговоримо про те, як не впасти в депресію під час третього місяця війни Росії в Україні. Сьогодні в наших гостях реабілітологиня та психологиня Олеся Ольховик. Пані Олесі, я вас вітаю. Доброго дня. Хочемо почути ваші рекомендації, адже вони дуже потрібні, особливо після вчорашнього. Добре, ну то порозмовляємо. Дивіться, є така мантра, да, зараз, яка дуже корисна у нашому стані, це вистояти, перемогти і відродитися. Тобто для того, щоб дочекатися перемоги, нам потрібно вистояти. Що потрібно, щоб вистояти, щоб не впасти в депресію, в якісь такі дуже нересурсні емоційні стани з хронічною тривогою? Є така штука, називається резилієнтність. Це, ну, така стресостійкість, але з цікавим названням resilience англійською. І у цій резилієнтності, яка нам конче потрібна, є складові. Перше з них – це наші цінності. Тобто, для чого ми це робимо? Заради нашої свободи. Для чого ми все це терпимо? Заради нашої свободи, заради нашого майбутнього, заради наших дітей. Тобто, якщо ми бачимо сенс у тому, що зараз ми переживаємо, то ми можемо це витримати. Якщо ми надаємо сенс нашим стражданням і нашим тяжким випробуванням, то ми можемо їх витримати. Другий компонент – це про дію. Тобто, таку дію мудру, ефективну, нам конче потрібно щось робити і діяти в напрямку наших цінностей. Нам потрібно відновляти наші сили. Нам потрібно тримати рівновагу. Дивіться, якщо ми їдемо на велосипеді, ми не можемо тримати рівновагу, коли ми стоїмо. Рівновага є тільки у русі. Тобто ми бачимо напрямки згідно з нашими цінностями, і ми щось робимо. Ми піклуємося про себе, ми піклуємося про наших близьких. Ми чимось допомагаємо нашій армії, ми чимось допомагаємо нашим переселенцям, і ми працюємо. Ми працюємо, бо у нашому місті ми наразі маємо змогу працювати, і це є добре. Далі. Третій компонент – це корисне мислення. Дивіться, наше мислення – це така приватна розмова з собою. І уявіть собі, якщо ми сіли у якусь далеку подорож, у вагоні, у поїзді, у купе, і нам попався дуже-дуже нудний, або якийсь дуже сумний, або якийсь дуже тривожний співбесідник. І от уявіть, ви самі собі співбесідник, і якщо ваші думки якісь корисні, світлі, ви їх контролюєте, ви їми управляєте, то це і добре, якщо вони такі ресурсні. А якщо у нас у голові постійно нон-стоп 24/7 включена радіодепресія, все погано, немає ніякої надії, нас злили, продали, я не маю сил витримати, ну, наскільки це корисно? Це не є корисно для нас, тобто корисні думки залишаємо, не корисні, ну, намагаємось кудись там подальше з перших шпаль, кудись туди на підкорку туди відправити, щоб не постійно їх думати. Потім дивіться, наші емоції. Зараз ми, наші емоції нагадують такі качелі, да, там, то все добре, потім падаємо якийсь такий дуже нересурсний стан, потім все добре, потім все пропало. І це є нормою. Да? І для того, щоб витримати це, коли ми випадаємо, нам потрібно як навичку кожноденно генерувати позитивні емоційні стани. Да? Тобто десь як бджілка збирати щось таке добре, корисне, веселе. І це про те, що інколи люди кажуть, у стані війни не до сміху, не до комедії, не до там красивих платтячок. В мене є клієнтка, яка виїхала з Маріуполя і каже, я не дозволяю собі одіти платтячко, бо зараз війна. Я кажу, і? Ну, дивіться, резилієнтність, про яку я зараз кажу, це така колективна штука. І якщо кожен із нас буде більш стійкий, наша така середня температура по палаті буде теж більш висока. Тому плекати якісь свої потреби, плекати корисні думки, турбуватися про себе, про свій емоційний стан – це дуже-дуже важне. І дивіться, ми зараз війна, да, і це про біль душі. І ми реально відчуваємо біль. І коли ми відчуваємо біль, це про нашу людяність. Ми не можемо сказати, що нема болю, є тільки радість. Ні, ми відчуваємо цей біль.
І цей біль, ми маємо обернути добротою, любов'ю і турботою. Так? Далі, п'ятий компонент – це наші соціальні зв'язки. Ми сильні, коли ми разом. Ми сильні, коли ми є з нашим племенем. Наше плем'я – це ті, хто розділяє наші цінності, об кого ми можемо пліч-о-пліч спиратися, коли ми випадаємо в такий нересурсний стан. Будь-яка резильєнтність – це така колективна стійкість. І дивіться, зараз ми у марафоні. Ця війна – це не спринт. І для того, щоб не впасти в депресію, і ми можемо скористатися якимись такими навичками, якими користуються марафонці. Тобто для того, щоб цю резильєнтність сформувати і щоб вона нам служила довго, нам повинна добре піклуватися про пильнувати регулярне відновлення сил. Тобто, знаєте, у марафонців у них там через деякі проміжки часу стоїть водичка, стоїть якась їжа така добре усвоєвана. Тому чим ми можемо користуватися, чим ми можемо трошечки себе наповнити, де ми можемо взяти ресурси, щоб це витримувати. Тобто, де я можу щось брати? Хорошу музику, якийсь добрий фільм, якусь класну книжку, спілкування з друзями, фізичні вправи, які є науково доказовими антидепресантами. Тобто, фізична вправа, і це не тільки зал, да? Це прогулянки на сонячки, на вулиці, ну, безпечні, коли тільки... Серед тюльпанів зараз. Серед тюльпанів. Взагалі, так, так, так. І дивіться, коли ми тривожимося, ми дуже сильно вилітаємо з тіла. Да? Ми такі, якби тушка тут, а десь наші емоції і наші якісь думки в іншому місці. І нам потрібно вертатися в ціле, занурюватися в тілесність, понюхати тюльпани, помацати щось красиве, тобто зафіксувати зором, вухами, нюхом, тактильними відчуттями, що я є живий, я є у тілі. Далі, дивіться, темп. Да? Для марафонця дуже важен темп. Як казав у свій час Висоцький, рванув на 1000, словно на 500. Тобто, спочатку війни ми всі включилися, ми пішли волонтерити, ми працюємо на перемогу, але да? Як розрахувати так, щоб моїх сил вистачило до кінця війни? Тобто, це знову про те, що вистояти. Якщо я витрачу зараз всі свої якісь там накоплені сили, я потім не зможу допомагати. Тобто, який мій темп? І дуже є така класна метафора, я літком ходжу по горах у Карпатах, так? І ось, у кожного є свій темп. У марафонців досить часто, коли питаєш марафонців, яка задача марафонця – не вмерти. І є летальні у марафонців, і це не завжди літні люди, це молоді, які не змогли розрахувати свій темп і розрахувати, як вони будуть витрачати ці сили. Тобто, ми йдемо вгору, ми біжимо марафон, і ми розраховуємо, скільки я сьогодні можу потратити на це, щоб в мене залишилось на відновлення і на наступний день. І далі. Нам треба мінімізувати якісь некорисні витрати енергії. Тобто, знаєте, коли альпіністи йдуть вгору, вони в наплічник кладуть тільки необхідне. Є базовий набор, що конче потрібно, але щось зайвого там не потрібно бути. Тобто, зараз у нашому житті це було б добре по відношенню для себе залишити щось таке, що є необхідним, і убрати якусь шелуху, якісь, може, не дуже ресурсне спілкування з кимось, якісь активності, які забирають сили і не є зараз, наразі дуже необхідними. Тобто ми мінімізуємо марні витрати енергії. І дивіться, ми повинні бути готові до труднощів.
Да? Без ілюзії, що все буде добре, ми якось справимося. Труднощі будуть. Да? І до них треба бути готовим. Але не постійно думати, да, от ця радіодепресія, що все буде погано. Але що буде, якщо така трудність наступить? Тобто план А, план Б, план С. Не ігнорувати небезпеку, але бути до неї готовим. То як ми спочатку війни, ми ж не казали, та ні, ну Дніпро не прилетить, та ми віримо, та ми у центрі країни, все буде добре. Віра дуже корисна річ. Але ми всі пішли, підготували сховища, да, там обладнали їх, принесли водичку, генератори, щось таке. Там, я знаю, бомбосховища, де роутери провели, щоб можна було сидіти, працювати і не марнувати свій час. Тобто ми до цієї небезпеки готуємось. Знаєте, є така штука, філософія трагічного оптимізму Стокдейля. Це американський офіцер, який 7 років сидів у тюрмі у В'єтнамі. І ті люди, які вірили, що ось на це Різдво нас визволять, вони після Різдва, коли їх не визволяли, вмирали від інфарктів. Так? Тобто надія, ось, знаєш, ось зараз все закінчиться, не закінчається. І нам дуже плохо. Тому, да, кожен день ми просинаємось, ми робимо якісь корисні і добрі речі, але ми не чекаємо, що ось-ось все закінчиться. А Віктор Франкл, який, да, пережив концтабор у Німеччині, казав, що першими зламалися ті, хто вірив, що ось-ось нас спасуть. Потім зламались ті, хто зневірився і вирішив, що нас ніколи не спасуть, це ніколи не закінчиться. Вижили ті, які кожен день робили якусь свою рутину. І дивіться, ми не вибирали цю війну. Так? Тобто вибір зробили за нас, але в нас є вибір, що в нашому житті буде крім війни. Що крім війни ми можемо, чим можемо наповнювати своє життя? І це така форма, да, святкувати життя в його навіть самих темних часах. Да? І це про те, що зорі відніше у саму темну ніч. І якщо ми дивимося на небо, що ми бачимо? Темну-темну ніч, або ми бачимо якісь сяючі там маленькі зірочки. Є ще одно таке фраза, що я б хотіла сказати, що ця довга дорога, вона всіх нас змінить. Да? Тобто наприкінці війни ми будемо геть іншими, ніж ми входили в цю війну. І якими ми будемо, це вже наш вибір. Ну, це те, що я хотіла сказати. Тепер уточнюючі питання. Так. Що робити з родичами, які постійно в паніці і кожного дня? Ну що, ми їдемо? Ну що, ми виїжджаємо? Ну що, треба з'їхати? А що ж робити? А треба щось робити? Ну, я думаю, у всіх є такі в родинах. Як з ними впоратися? Адже ти ж не відмовишся, родичів не обирають. Ну, так. Ну, єдине, що ми можемо, це скоротити час спілкування з ними. І треба план. Тобто, ми пишемо 7 пунктів з того, які є такі тригерні, опасні факти, що якщо вони приходять, то ми виїжджаємо. Якщо 4 з цих 7 вже трапилося, збираємо речі і їдемо. Тобто це повинно бути таке вольове рішення. Ми їдемо, якщо з цього списку, там, якщо влучила десь рядом з нашим будинком, якщо що, я не знаю, що у кожного цей список свій, бо люди різні, і рівень тривоги, рівень реагування на якусь небезпеку різні. План і вирішення. Також до вас ще таке питання. В Дніпрі наразі дуже багато внутрішньопереміщених осіб. І я думаю, що чи не кожен з ними там спілкується, в когось родичі, в когось знайомі. І реально з ними ж треба, ну, особливо з маріупольцями, з найгарячіших точок, з ними треба обережно спілкуватися. Можливо, ви дасте трохи порад, бо питати, як у тебе справи, як твій настрій, ну, трохи щось не те. Ну, так. Як спілкуватися? Зрозуміла. Тобто, є така думка, що якісь питання можуть тригернути якісь такі емоційні стани, які декомпенсують цих внутрішньопереміщених осіб. Для любого горя і переживання потрібен час і простір. Тобто для людини, яка пережила такі страшні події, їй потрібен час і простір. І це все, що ви можете їй дати. Тобто бути рядом, сказати «я тут». Якщо тобі потрібно буде поговорити, якщо тобі потрібна буде моя допомога, я тут. І просто знаходитися поруч. Не спасати, не лізти. Тобто дати людині, як ми казали, свій темп,
зрозуміти, яка допомога їй потрібна і коли вона готова про це говорити. І останнє питання, як бути з новинами? Не читати не виходить, однак зараз все ж є спад, люди на третій місяць війни трохи менше почали читати новини. То ваші поради, коли читати варто, які новини, як багато? Не затоплюватися новинами, да, не сидіти, не скролити у кожен вільний час, сказати собі, що я там читаю новини 5 хвилин утром, там десь в обід або ввечері, ну, тобто 2-3 рази на день. Вибирати якісь ці канали, ну, це дуже добре, щоб новини носили фактичний характер. І у цих новинах було як можна менш емоційних розгодувань. Тобто шукаємо факти, шукаємо інтерпретацію цих фактів спеціалістами з тих якихось сфер життя, які, ну, про які ці факти. 2-3 канали, не більше. 5 хвилин, не більше. Ну, якось так. Тобто, дивіться, це не про те, що нам ми повинні стати нецікавим. Да, тобто, ми потрібно перестати цікавитися тим, що проходить в нашій країні. Але це про гігієну нашої свідомості. Якщо ми будемо занурюватися у ці новості, це про корисне мислення. Ми будемо трошечки просідати. І, тобто, наша колективна резильєнтність у цей час теж починає просідати. Прочитали щось хороше, наповнили себе і пішли виконувати свої щоденні обов'язки. Пані Олеся, і наостанок, чого б вам хотілося сказати нашим глядачам? Або побажати, або про що ще зауважити? Піклуватися про себе наразі – це не егоїзм, це те, що ми повинні робити кожен день. Я дуже вас прошу, введіть собі таку навичку кожен день – робити якісь 2-3 речі, що вас наповнюють. Ввечері, коли ви будете засинати, спитайте себе, а що хорошого я зробив сьогодні для себе? Нам треба витримати, нам треба зараз вистояти. І для цього ми повинні про себе піклуватися. Я дуже вас прошу, піклуйтеся про себе, допомагайте нашій армії, будемо стояти. Слава Україні! Героям слава! І смерті ворогам! Смерть. Я дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні була Олеся Ольховик, реабілітологиня та психологиня. Говорили про те, як не впасти в депресію на третій місяць війни, про те, як правильно розмовляти та поводитися так з переселенцями, людьми, у яких, ну, набагато більше болю, як бути з панікерами, родичами. І взагалі, як себе тримати в строю. З вами була Анна Грабунчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.